Війська Сполучених Штатів провели авіаудар у східній частині Сирії у відповідь до попередніх нападів на американські військові бази, повідомив голова Пентагону Ллойд Остін. За його словами, сьогодні, 8 листопада, за вказівкою президента Байдена збройні сили США вдарили з метою самозахисту по об'єкту на сході Сирії, який використовувався іранським корпусом вартових ісламської революції квір та пов'язаними з ним угрупованнями. За подробицями, Остін повідомив, що удар був виконаний двома американськими винищувачами f 15 по складу зброї. Глава Пентагону вказав, що ця дія є реакцією на серію нападів на американський персонал в Іраку та Сирії, вчинених силами, що мають зв'язок з Квіркутс. Сполучені Штати повністю готові вжити подальших необхідних заходів для захисту наших людей і наших об'єктів. Ми закликаємо проти будь-якої ескалації. Американський персонал продовжуватиме виконувати місії з протидії ІДІЛ в Іраку та Сирії наголосив Остін. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.